Доброго дня. Поставлене питання звучало так. Чи не буде у нас посткарантинного синдрому? Що ж, я, як, мабуть, і більшість моїх колег-експертів в інших галузях знань, у ці дні вимушено виступаю в ролі футуролога. Ситуація невизначеності, в якій опинився весь світ, примушує замислюватися про майбутнє, про те, як воно все буде після карантину. Цілком природня реакція, проте коментувати питання щодо наслідків цієї абсолютно унікальної події, яка до того ще й триває, надзвичайно важко. Вже зараз можна сказати, що багато чого залежатиме від тривалості карантину та жорсткості тих обмежень, які він накладає. Недарма усі країни світу, що впровадили карантинні заходи, намагаються їх послабити за першої ліпшої можливості, і причини тут не лише економічні. Про що ж варто знати? Як би дивно це не звучало, сам по собі карантин не створює чогось принципово нового, іншої реальності, нових розладів. Як і будь-яка екстремальна ситуація, він лише посилює тенденції, які існували і раніше. Приміром, багато хто чув про хвилю розлучень, яка поширилася зараз Китаєм. Подружні стосунки не витримували того тісного та цілодобового спілкування, до якого спонукала самоізоляція. Скоріш за все, проблема існувала і до того, проте була непомітною або чимось скомпенсованою. Даний приклад можна з легкістю перенести на інші сфери життя, як індивідуального, так і суспільного. Після карантину проявлятимуться тенденції, які вже існували у прихованому вигляді. Гарна ж новина полягає в тому, що якщо ви, приміром, давно думали, але не могли зважитися на зміну фаху чи перехід на фриланс, не усвідомлювали силу власних талантів або, навпаки, переоцінювали свої перспективи у якійсь сфері, відкладали певні зміни через те, що не на часі, зараз життя примусить змінюватися. Для когось це буде надзвичайно болісно, а комусь подарує унікальний шанс. До речі, частина респондентів як в Азії, так і в Європі зауважують, що їх гарні до того сімейні стосунки під час карантину лише міцнішують, набуваючи особливої ніжності і турботи. Це підтверджує тезу. Карантин стає каталізатором, просто прискорює, окреслює процеси, які існували і раніше, а проте були не такими помітними, не такими рельєфними. Тому я б сказала так. Якщо посткарантинний синдром матиме місце, умовними ліками від нього виступатиме усвідомлення, інколи переосмислення власних потреб та можливостей, а також готовність до змін. Будьте здорові!